Україна дійсно претендує на проведення фіналу Ліги Чемпіонів у 18-му або 19-му році. Але УЄФА до цього часу не оголосило про право проведення. Чому? Тому що ситуація є нестабільна, тому що корупція в країні, тому що військові дії на Сході. Саме тому ми поки що знаходимося в такому своєрідному вакуумі. Так, ми будемо проводити наступного року, мабуть, Євробачення, але для того... Чому мабуть? Ну, мабуть, тому що я, чесно кажучи, не розумію, чому зволікають організатори. Жодної інформації про процес підготовки немає. А в мене питання, де проводити Євробачення? В Україні немає належного місця для проведення Євробачення.